понад 35 років на Хмельницькій атомній електростанції спеціалісти відділу контролю металу обстежують енергетичне обладнання. Обсяг таких робіт зростає під час ремонтних кампаній, наприклад, коли триває планово-попереджувальний ремонт енергоблоків. Фахівці відділу контролю металу виконують значний обсяг робіт з періодичного контролю стану металу на обладнанні та у трубопроводах реакторного і турбінного відділень. Результати обстеження стану металу підтверджують можливість обладнання та трубопроводів нести навантаження на робочих параметрах під час експлуатації АЕС. Особлива увага до металевих частин корпусу реактора та їх наступне дослідження у наукових інституціях. Зараз ми відправляємо зразки свідки в Інститут ядерних досліджень НАН України. І результати цих випробувань, цих зразків свідків, вони вплинуть на подальший ресурс і продовження ресурсу блоку в цілому. Позитивні висновки спеціалістів Хмельницької АЕС та науковців дають змогу продовжувати термін експлуатації енергоблоків. Щодо методів діагностики металу, які застосовують на ядерному підприємстві, то вони різноманітні. Це випробування металу на твердість, капілярний, ультразвуковий контроль, спектральний аналіз, рентгенографія та інші методи. Парк обладнання відділу регулярно поповнюється новими приладами. З останніх надходжень – ультразвуковий товщиномір, ультразвуковий дефектоскоп, комбіновані портативні негатоскопи. Окрім виконання виробничих завдань, у відділі контролю металу відбуваються і кадрові зміни, які покликані мотивувати персонал, сприяти кар'єрному зростанню, створювати позитивні умови для того, щоб працівники мали змогу реалізовувати себе повною мірою. Нещодавно призначено на посади двох нових керівників лабораторії. Це Анатолій Мандзинець, начальник інженерно-технологічної лабораторії, та Василь Бурлак, начальник лабораторії неруйнуючих методів контролю. Василь Бурлак уже тривалий час працює на Хмельницькій АЕС. Це його рідне підприємство. Анатолій Мандзинець спочатку працював у підрядній організації. З 2018-го він інженер ХАЕС. Наважився змінити Львів, у якому мешкав, на Нетішин. І зовсім про це не жалкує. До слова, троє співробітників підрозділу захищають Україну у лавах Збройних сил. Звичайно, колеги їх підтримують і допомагають. Перемога здобувається на усіх фронтах. Кожен працівник нашого підрозділу розуміє, що від результатів його праці залежить безаварійна робота енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Також економічний стан держави і благополуччя всього народу України.